9 в Україні. На інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Дві людини загинули внаслідок вибуху у житловому будинку у Дрогобичі на Львівщині. Це оновлені дані Держслужби з надзвичайних ситуацій станом на цю пору. Семеро осіб травмовані, серед них четверо дітей. Рвонуло близько третьої ночі. Попередньо причиною став витік побутового газу, повідомляють у ДСНС. Повністю обвалилася стіна з першого по четвертий поверх одного з під'їздів. Зруйновано 13 квартир. Тіла загиблих рятувальники виявили під уламками. Про статі вік поки що не повідомляють. Сімох поранених ушпиталили. Пошуково-рятувальні роботи тривають. Будинок повністю від'єднали від газу, електро- та водопостачання. За фактом вибуху поліція порушила кримінальне провадження. Одного українського бійця поранено на Донбасі. Минулої доби російські найманці 10 разів обстріляли позиції Збройних сил. Противник атакував із гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. З потужних мінометів накривав околиці Світлодарська. Під ворожим вогнем також опинилися захисники Водяного, Талаківки та Мар'їнки. Володимир Зеленський і Дональд Трамп можуть зустрітися 1 вересня у Варшаві. Про це повідомив радник президента США з питань національної безпеки Джон Болтон. Він перебуває з візитом у Києві і сьогодні має заплановані переговори з главою української держави. Напередодні Болтон зазначив, що заходи, присвячені річниці початку Другої світової війни, що їх проводитимуть у Польщі, можуть стати хорошим часом для зустрічі двох лідерів. Раїсу Богатирьову затримали. За даними Держприкордонслужби, міністр охорони здоров'я часів Януковича повернулася в Україну напередодні через аеропорт Жуляни рейсом, що прибув із Мінська. Прикордонники передали екс-урядовицю поліцейським, які шукали її 5 років. Нагадаю, Богатирьову підозрюють у розкраданні бюджетних коштів в особливо великих розмірах. За даними МВС, суд надав дозвіл на її арешт. Обвалений міст у Харкові візьмуться ремонтувати вже сьогодні. Про це повідомили в прес-центрі Служби автомобільних доріг Харківщини. Утім, скандал довкола аварійного шляхопроводу набирає обертів. Усі деталі знає Світлана Шахера. Відсутність дороги через міст на Кільцевій автолюбителі відчули вже в перший робочий день. Вантажівки, громадський транспорт і легковики сунуться повільно. Водії нервують. Не утро то же саме було. Утром вообще 7 километров ехали час. Да, мы объезжаем цей міст, бо всі мости в нас і дороги вже в аварійному стані. Так би вже був давно дома, а так їдем. Науковці Харківського національного автодорожнього університету, які вивчають мости, кажуть, оглянули переправу одразу після аварії. Обурені вчорашніми заявами шляховиків. Ті наполягають, споруда не була аварійною. Заключення його, що він працездатний, він діючий під ті навантаження, які існують на сьогоднішній день. Фахівці, які оглядали шляхопровід, надали інший висновок. Ми написали четвертий стан, це називається обмежено працездатний. П'ятий – це вже непрацездатний, його закривати треба. Потрібно було написати висновку, що споруда є непрацездатною, віднесена до п'ятого стану. І тоді б ми закрили споруду і перестали б її експлуатувати. Ми не заперечуємо, тому що нам вказували, але ж не вказано, що вона непрацездатна. Недоліки, які слід було усунути, експерти описали на 4 сторінках. Увагу звертали на 3-ю опору, яка зрештою завалилася. Ми звертали увагу на неякісний бетон, на тріщини, на нахил частин, на які опирається, і так далі, і так далі. Якраз у цьому напрямку пройшло видно гальмування, і це все полетіло. Чому впав міст? Версія науковців збігається з офіційною. Спричинити обвал могла вантажівка, що різко загальмувала. Цим мостом, кажуть науковці-шляховики, можна було їздити автомобілем до 30 тонн, а великим ваговозом – зі швидкістю не більше, ніж 15 км на годину. Дозволу на повноцінну експлуатацію мосту в університеті не давали. Крім того, третя опора, яка завалилася, мала дефект. Ось ця подвіжна частина була наклонена. Ну, в сторону вот этой третьего пролета. Вот этот наклон, его обязательно нужно привести в состояние, ну, проектное состояние. Усі висновки експертів науковці передадуть поліції. Загалом в Україні 80% мостів потребують ремонту, а 15% взагалі небезпечні для проїзду. Світлана Шикера, Олександр Яновський, телеканал «Інтер Харків». У Дніпрі волонтери збирають гроші для 8-річного хлопчика, який зазнав важких опіків кілька днів тому. Що сталося і як дитина почувається зараз? Про це в наступному матеріалі.
Уже п'яту добу восьмирічний Кирило перебуває в реанімації Дніпропетровської обласної дитячої лікарні. Сюди хлопчик потрапив після недитячих забав з друзями. Пацієнта привезли з опіками майже всього тіла. Найбільші ушкоджені на лівому боці – на спині, тулубі, руці та нозі. Дитина була доставлена в тяжкому стані з опіками полум'ям до 35% поверхні тіла. Це глибокі опіки, були виконані вже серії операцій і передують ще багато операцій та тривала реабілітація. Опіків хлопчик зазнав на даху ось цієї багатоповерхівки. Діти розповідають, у день, коли все сталося, бачили Кирила в товаристві старших хлопців. Я проходила мімо під'їзду зі скейтом. І вони сказали, відкрий двері, я відкрила. Ну, вони там говорили, що зі спичками ходили. За інформацією поліції, діти знайшли на подвір'ї запальну суміш та намагалися її підпалити. Як раптом на Кирилові зайнявся одяг. У поліції відкрили кримінальне провадження, нині опитують свідків та самого постраждалого. Досі достеменно невідомо, як усе сталося. Правоохоронці розглядають дві версії – необережність або умисний підпал. Мама хлопчика у всьому звинувачує друзів сина. Що я зараз узнала, це було спеціально зроблено. Сейчас прийде следователь, он расскажет следователю, как было. Я сама в шоке просто. Это не дети, это изверги просто. Евгения сама виховує сина, зараз постійно сидить біля нього в реанімації. Грошей на лікування жінка немає. Волонтери вже оголосили про збір коштів. Кажуть, лікування дороговартісне. За 5 днів витратили 25 тисяч гривень. Это идет на там искусственная кожа, там бинты, там стерильум, то, чего не хватает, и нет в больнице, то есть полностью мы закупаем все для ребенка этого. Зрали, да, заказу мазь, так як вона там намного дешевле і вона намного краще. Попереду в Кирила численні операції, пересадження шкіри та реабілітація. Медики кажуть, у лікарні він пробуде щонайменше 2 місяці. Олена Медалюк, Іван Біленко, новини, телеканал Інтер, Дніпро. Нашої з вами допомоги потребує 5-річна Єва Загладько. У дівчинки діагностували нефробластому, пухлину нирки. Єва вже витримала складну операцію та кілька курсів лікування. Хвороба прогресує, але дівчинка не здається. Покажеш? А хто тут нарисований? Анна. Анна? Ельза Кепкін. Вона мріє про довге волосся, як у Рапунцель, зачіску, як в Ельзи. А ще 5-річна Єва хоче повернутися на танці та акробатику. Саме цьому дівчинка раніше приділяла чимало свого часу. Втім, рік тому від своїх улюблених занять Єві довелося відмовитися. Єва захворіла грипом. І захворіла грип, викликали педіатра, вилікувались від грипу. І потім через тиждень температура знову вернулась, через 3 дні. Після того, як звернулася температура, вилізла шишка під лівими ребрами. Поїхали в Охматдит, там нам сказали, підозра на опухоль Вільямса. Ми тоді не знали, що це, шок. А далі були десятки обстежень, аналізів і, як наслідок, підтвердження діагнозу. Єва має злоякісну пухлину нефробластому. Це злоякісна пухлина нирки. Вони проходили у нас лікування доопераційну хіміотерапію, оперативне втручання. Десь на 6-му блоці хіміотерапії під час чергового обстеження контролю лікування ми виявили метастаз одиночний в очеревині. Зараз Єва разом з батьками в одній з клінік Ізраїлю. Одна доба госпіталізації там коштує батькам дівчини майже $2000. На даний момент дівчинка проходить хімію. Уже пройшли 3 блоки. Надіємося, що йдемо в сторону пересадки костного мозку. Нам ще залишився 4-й блок і високодоска. Состояние дівчинки стабілізувалося. Воно намного краще, ніж то, в якому вона поступила. Убрали всі лишні воспалення, аналізи крові намного краще. Щоб вижити, Єві потрібна трансплантація кісткового мозку. Зробити операцію готові ізраїльські лікарі. Утім, необхідної суми, а це $120 000, сім'я дівчинки не має. Тому рідні сподіваються на допомогу всіх небайдужих, а маленька мрійниця вірить. Її улюбленець, песик Моллі, таки дочекається її вдома. Іванна Ілліна, Сергій Услендер, Денис Швець. Новини, телеканал Інтер. Допомогти маленькій Єві одужати та повернутися до повноцінного життя може кожен. Необхідні реквізити ви зараз бачите на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». У Пекіні на злітній смузі загорівся пасажирський літак. Аеробус А330 готувався до рейсу в Токіо, коли задиміло багажне відділення. Ніхто не постраждав. Інцидент стався під час посадки. Пасажирів евакуювали. Причину займання нині з'ясовують.
Боїнг вирішив повернути в небо модель, через яку сталися дві гучні трагедії. Чому авіаексперти приголомшені цією новиною і в чому вбачають небезпеку для пасажирів, з'ясовував Дмитро Анопченко. В американських аеропортах лайнери піднімаються в небо буквально щохвилини. Втім, із середини березня серед них не було жодного Боїнга сумнозвісної моделі 737 Max. Його експлуатацію заборонили після двох страшних авіакатастроф. І ось з'явилася новина, яка буквально шокувала і авіаекспертів, і самих авіапасажирів. Небезпечну модель хочуть повернути в небо із жовтня. Віце-президент Боїнга Ренді Тінсет зізнався журналістам. Мовляв, із авіаадміністрацією США його компанія вже начебто домовилася, тож наприкінці осені Макс отримає дозвіл на польоти у Сполучених Штатах і далі по всьому світу, де їх заборонили, що означає і в Україні. І це стало сенсацією. Адже нещодавно Wall Street Journal із посиланням на джерела в американському уряді повідомляла, до 2020 року дозволу Боїнгу не бачити. Надто багато проблем. Ризик залишається. Треба провести чимало нових тестів перед тим, як знову відкрити небо. Боїнг можна зрозуміти, його збитки вже майже 5 мільярдів доларів, і компанія намагається повернути Макс в небо, щоб не втратити ще більше. Втім, американські медіа зараз поговорили із провідними експертами із авіаційної безпеки, і ті зізнаються стурбовані. Кажуть, Боїнг дійсно провів навчання пілотів, замінив програмне забезпечення. Втім, цього недостатньо. Це така собі робота над помилками. Компанія офіційно визнала, що в обох її лайнерах стався збій системи автоматичного керування. Він і призвів до загибелі сотень пасажирів. Але зараз запевняють, мовляв, проблему вирішено. Втім, експерти дорікають, сама конструкція 737 Max є невдалою, але ж її ніхто не змінює. Погана модель матиме страшну ціну, попереджає Wall Street Journal. І публікує листи досвідчених пілотів, які теж кажуть, ризик існує. Військові та цивільні льотчики стурбовані перспективою повернення Макса в небо. Чи дослухаються до них? Питання відкрите. Боїнг і сам визнає, якщо не продавить дозвіл на польоти до кінця року, матиме взагалі зняти небезпечну модель із виробництва. Це мільярдні втрати. Тому і прискорює події, навіть попри всі сумніви і побоювання. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Одна людина загинула і п'ятеро травмувалися внаслідок обвалу на будівництві в Нью-Йорку. Попередньо на робітників упали арештовання та частина напівзведеної споруди. Двоє з уцілілих у критичному стані, їх ушпиталили. Чому не витримала конструкція, іще встановлюють. Внаслідок пожежі на сході Китаю п'ятеро загинули і ще 31 людина зазнала опіків. У провінції Джетян у швидкісному тунелі вночі спалахнув ваговоз. Потерпілим надали медичну допомогу. Наразі правоохоронці з'ясовують, що спричинило цей інцидент. Революція на ринку нерухомості чи соціалістичні фантазії? Берлінський сенат розгляне пропозицію про обмеження орендної плати за квадратний метр. Про яку суму йдеться і наскільки реально втілити цю ідею? Тетяна Логунова докладніше. Багатоповерхівка в спальному районі чи розкішний будинок у самому середмісті Берліна. Орендна плата всюди має бути більш-менш однаковою, а саме 8 євро за квадратний метр. З такою пропозицією виступила берлінський сенатор із питань будівництва, представниця партії лівих Катрін Ломпшер. Вона вже розробила відповідний законопроект, який планує винести на розгляд уряду землі Берлін. 8 євро за квадратний метр. Менше можна, але більше зась. Законодавчо обмежити розмір орендної плати сенатор пропонує вже з осені наступного року. Щоб убити двох зайців, взяти під контроль зростання цін на ринку орендованої нерухомості і дати змогу берлінцям заощадити кілька сотень євро на місяць. Партнери лівих у берлінській керівній коаліції, соціал-демократи, поки що мовчать. А от представники партії «Зелені», яка теж входить до уряду, ідею вже підтримали. Це питання, звісно, має розглянути берлінський сенат, але йдеться про те, що нам необхідно вжити ефективних заходів, аби зупинити ріст цін на оренду нерухомості в Берліні та інших великих містах. Це головне завдання, тому пропозиція, здається, мені прийнятною. Орендодавці та інвестиційні аналітики очікувано проти. Мовляв, за популізм політиків доведеться платити місту. Пропозицію пані Ломпшер можна реалізувати, якщо йдеться про те чи інше немодернізоване помешкання. Але якщо обмежити орендну плату усюди, то у власників нерухомості не вистачитиме коштів, щоб підтримувати житло у належному стані. Це пряма дорога до неякісного, невідремонтованого ринку житла.
Якщо Берлін спробує вирішити проблему дефіциту житла методом планової економіки, то це дасть зворотній ефект. Хто ризикне збудувати у місті хоча б собачу будку, знаючи, що не зможе підняти орендну плату? Звідки візьмуться гроші на ремонт будинків? Це просто якась безкоштовна вистава. Що вирішить Сенат, стане відомо найближчими місяцями. Втім, уже зрозуміло одне. Якщо Берлін обмежить орендну плату, то його приклад захочуть перейняти і жителі інших німецьких земель. І вимагатимуть цього від своїх політиків. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко. Новини Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Європу знову накрила спека. Кілька днів поспіль термометри показують за 30 у Парижі, Франкфурті, Берліні та Варшаві. Знемагають від спеки тварини у зоопарку французької столиці. Доглядачі рятують вихованців з замороженою їжею. Лами, бабуїни та мари охоче ласують кубиками льоду із добавками. Найбільше тварини полюбляють кубики льоду, тому ми заморожуємо крокети, фрукти, воду із сиропом чи горішками. Словом, усе, що можна заморозити. А у Німеччині в заповіднику міста Годенгаген носоріг напав на автомобіль. Накинувся на авто наглядачки, коли його заганяли у вольєр. Ударив машину з такою силою, що вона тричі перекинулася. На підмогу жінці поквапилися колеги, коли звір утихомирився. Працівниця вилізла з автівки через вікно. Вона відбулася з трусом мозку і саднами. У заповіднику кажуть, носорога привезли 1,5 роки тому, однак тварина все ніяк не призвичається до нового місця, тому і поводиться агресивно. В Італії сьогодні розпочинається 76-й Венеційський кінофестиваль, найстаріший у світі. Його відкриватиме фільм «Правда» японського режисера Хірокадзу Кореєда. Він разом із 20 іншими митцями побореться за головну нагороду «Золотого лева». Поза конкурсом покажуть філософське кіноесе українського режисера Сергія Лозниці «Державний похорон» про поховання Сталіна, засноване на архівних відео 1953 року. Фестиваль триватиме до 7 вересня. Як розвиватимуться події, дивіться вже у випуску «Півдні». Ну, а в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.